Ці люди, вони є швидше пацієнтами правоохоронних органів і вже, певно, що не один десяток років. І чому тільки зараз там їх затримали, для мене це трошки дивно. Отакий публічний розголос, що це саме активісти зробили злочин, воно кидає плямо на будь-яких людей, які мають життєву позицію, які дійсно щиро, безкорисливо хочуть добитися, щоб в країні було краще, в нашому місті було правильніше. І в результаті зачищається поле, бо ми всі стаємо отакими в очах людей, і ми не хочемо, ми сплюндровані, і нам, ну, зрештою часом, і не хочеться вже висовуватися, і ну, це, власне, чого і влада добивається.